Євросоюз підтримав проект «Справедливість для ромів в Україні», виділив на його реалізацію 300 тисяч євро. Наразі проект працює в трьох областях – Київській, Закарпатській та Одеській. Там представникам ромської національності влаштовують зустрічі і консультації з юристами, які розповідають про права, які ті мають в Україні, яким чином цими правами можна скористатись. Допомагають також тим ромам, які страждають від свавілля поліції. Триватиме проект 48 місяців. Протягом цього часу в кожному регіоні проведуть орієнтовно 30 зустрічей.